Двоє бійців зазнали поранень під час бойових зіткнень із бойовиками. У штабі АТО відзначає, кількість обстрілів по всіх напрямках фронту значно скоротилася, але до тиші тут і справді дуже далеко, оскільки російські найманці не перестають гатити із забороненого калібру. Так, на Маріупольському напрямку вони випустили по позиціях військових 24 міни. Найбільше дісталося Водяному та Красногорівці. По ній, окрім мінометів, працював і ворожий танк. У секторі Донецьк ситуація не набагато краща. Під вогнем опинилися Зайце, Луганськ та Авдіївка. А на Луганському напрямку російські найманці навіть спробували атакувати наші позиції у Трьохізбинці, але бій терористи програли і були змушені тікати, залишаючи на полі бою свою зброю. Стрілецькі бої під прикриттям артилерії. Неподалік Новотроїцького, що на південь від окупованого Донецька, минулої ночі понад годину тривав стрілецький бій. Росіяни стоять навпроти наших підрозділів, і вони прикривали відхід своєї диверсійної групи. І ще до того, на ділянці фронту біля Петровського вибухали міни та рвалися снаряди. Там мали би стояти і стежити за дотриманням тиші інспектори ОБСЄ, але їх уже кілька днів на ділянці не бачили ні темною порою, ні вдень. До околиць окупованого Докучаєвська звідси лічені кілометри. Наші позиції ворог обстрілює як зі стрілецької зброї, так і з кулеметів. Вчора ввечері навіть був обстріляний наш спостережний пост в місті, де раніше відводилися наші війська. Передові позиції ворога взагалі видно неозброєним оком. Росіяни. А хто саме, ви знаєте, який підрозділ? По-моєму, 15-й. 15-й проти нас йде підрозділення. Слышали про него? Как раз разведка боя они постоянно проводят. Стоят они в стиле. На Докучаєвськ переходят. Росіяни, кажуть наші хлопці, стоять просто по інший бік поля. Началась на 12 часов стрілкотня. Ну, ми ждали до последнього, там час-два. І йшли, поки в нашу сторону почали летіти снаряди, пару вогів. Саме звідти, щойно на небі з'явились зорі, до українського опорника спробували підійти диверсанти. Чотири чоловіки йшли. Рухались під прикриттям кулеметів. Група була невеликою, але біди ті гості могли наробити чимало і непоправної. ДРГ оттуда заходять. Є відвлекаючі маневри. Оттуда стріляють, оттуда к нам заходять. Ми відповідь дали, ну буквально вже час, друг друга поперестрілювалися. От зараз зайдуть, тихо, по-мирному, зараз почнуть вирізати, але це нам не треба. Насправді, це одна із трьох ділянок фронту, про які у мінських паперах наприкінці літа 2016-го записали «Територія розведення сторін». І тут, біля Петровського, вже місяці зо два повинна була би панувати цілковита тиша. Проходила лінія розмежування, тут зробили, де відводили сили наші від прямого зіткнення з противником для того забезпечення якогось миру тут. Місія ОБСЄ були присутні. Бійці, що тримають тут фронт, зізнаються, великого бажання відходити не було, але відсунулись окупанти, залишились при своїх. Ми відвели, вони стоять, це неправильно. Вони стоять? Звісно, вони не відділять їх. Надію, хоч і не надто велику, що тиша тут таки буде, покладали на інспекторів ОБСЄ. Для них навіть спеціальну позицію облаштували глибоко у землі з потужних бетонних блоків та укріплену деревом. Ви, як самі бачите, тут позиція доволі дуже добре, на славу, обладнана, але, судячи з усього, тут ніхто служби не несе. Місія ОБСЄ служба несе лише в світлу пору доби, десь до 16-ї години. Але останні 2-3 дня їх тут взагалі не помічають. Ночами, коли зазвичай у бойовиків найбільше руки чешуться постріляти, спостерігачів тут взагалі не було. Та кілька днів тому вони не з'явилися і вдень. Вчора і сьогодні також їх немає. Була це випадковість, чи хтось і щось знав наперед, нині стверджувати просто неможливо. Але вже у перший день, коли білі інспекторські позашляховики зникли з лінії розведення біля Петровського, у бік українських опорників полетіли і 120-міліметрові важкі міни, і 122-гі осколково-фугасні артилерійські снаряди. З Донеччини Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2.